Всім привіт, ласкаво прошу на канал Крапля. Сьогодні у нас з вами будуть неймовірні DIY-проєкти. Насправді не настільки вони неймовірні, мені просто було не те, щоб дуже нудно, просто хотілося чимось зайнятися. Я подумала, що буде непогано зробити з цього відос для Ютубу. Плюс це всі проєкти, які я дуже давно хотіла втілити, але в мене все не знаходилося часу, матеріалів, ресурсів, потім я впала в апатію. Сьогодні ми нарешті щось зробимо. Але перед тим, як почати відео, я вас мушу попросити, якщо ви вже почали це відео, будь ласка, додивіться його до кінця, тому що воно впливає на перегляди, а мій ютуб-канал і так в сраці. Ставте лайк, підпишіться на мій канал, а напишіть якийсь коментар приємний. А ми починаємо. Перший виріб, найпростіший, подобається мені найменше. Тут нам потрібно дістати свої алкогольне минуле короки. Найкраще знайти короки однакового розміру, поставити їх по порядку та просто склеїти їх. Я використовувала десмокол. Я ще не зрозуміла чому, але з першого разу вони одне до одного не клеїлися. Гачки в мене заворори за гривень 14, я їх отак от вигинаю, а потім клею до основи. Я хотіла такі гачки, щоб вкрутити їх в самі короки, але я їх ніде не знайшла, тому використала те, що змогла знайти. Як тільки я все склеїла, поставила наверх щось важке і залишила їх засихати десь на 24 години. Цей виріб я поки не приклеїла до стіни, але планую там зберігати свої прикраси. Не можу сказати, що я цілком задоволена цим виробом, тому будемо рухатися далі. Цей виріб ви могли бачити у мене в шорцах, це світильник місяць. Почнемо одразу з помилок, не потрібно пхати всі серветки у воду, бо вони дуже сильно розмокнуть, що дуже логічно, але я про це не подумала. Простіше просто ставити на кульку серветку та мочити її водою, в якій ви розмішаєте собі ПВА. Декілька шарів серветок, то поки ваша кулька мокра, накладаєте на неї чорну фарбу. В мене не було чорної фарби, тому я просто використала лайнери. Кулька повністю висохла десь за добу, тоді вже можна виймати кульку та красиво обрізати кінець. Я додала ще декілька деталей за допомогою білої акрилової фарби та намалювала чорні цятки за допомогою лайнера, бо знову ж таки в мене просто не було чорної фарби. Цей крок можна пропустити, але я вирішила, що буде ще непогано зверху покрити все лаком і дати повністю висохнути. Для цього світильника я купила нічник, але в мене є проблема з тим, що в мене немає нормальних розеток, які дивляться вверх, і тому в мене нічник лежить горизонтально, а не стоїть вертикально. Але ви також можете засунути туди гірлянди. Таки не забула про це сказати, всі ідеї з відео я взяла з Пінтересту, тому нічого оригінального я вам не показую. Це, напевно, мій найулюбленіший виріб з цього відео, хоча ще попереду буде дзеркало, яке мені подобається не менш. І це дуже просто, доволі швидко робиться, а ефект прям вау. Як робити кулю з серветок ми вже знаємо, тому робимо за таким самим принципом, але після висихання ми її обріжемо наполовину, щоб у нас була половина сфери. А потім починається найвеселіше різання CD та DVD дисків. Взагалі їх можна якось роз'єднати за допомогою фену, чи навіть розігріти їх у воді, але мені було лінь цим займатися, тому я різала просто так. Було складно, тому знайдіть спосіб, як їх правильно розібрати, бо вони дуже важко ріжуться, тому я навіть не старалася робити їх однаковими, різала так, наобум. Звісно, це відобразилося на якості готового продукту, бо всі оці плиточки клеїлися не дуже рівно, але, якщо чесно, мені трішки байдуже. Зсередини я все потім обмазала лаком, чого я не раджу робити, тому що через це серветки розшарувалися. Дала отакий от ланцюжок і все готово. Я, звісно, не буду використовувати це як справжній базонок, хіба туди можна поставити такі штучні квіти. Але там спокійно можна складати будь-яке інше своє барахло, головне, щоб воно не було заважким. Перед тим, як перейти до останнього виробу, ми трішки модифікуємо Давида, так, це трішки читерство, але, можливо, комусь знадобиться. Просто пофарбуємо його вуста в червоний. Це відсилка на мою улюблену стрічку «Шоу жахів Рокі Хоррора». Так. Це буквально все, що ми з ним зробимо. Ну добре, ми йому ще полакуємо вуста, щоб трошки було так блискуче. Взагалі, я придумала ще декілька виробів за тематикою шоу жахів Рокі Хоррора, але це дуже нішевий фільм, тому не знаю, чи вам воно сподобається. Історія переробки цього дзеркала починається 2 роки тому, коли я випадково його розбила. Хотіла зняти відео, показати, яка я красива, стільки... І розбила дзеркало. Невезуча. Зате красиво. Взагалі, я би не парилася і купила нове дзеркало, але ви бачили ціни на нові дзеркала? Ви їх бачили?
Тому спочатку дзеркало я обклеїла папером, потім обмазала все структурною пастою, можна звичайною штукатуркою, я думаю, це вже як бажаєте, можна взагалі цей крок оминути, тому що він насправді ні на що не впливає. Потім підіймаємо свою прекрасну гузицю з дивану і йдемо в парк або в ліс і збираємо гілочки. І гуглила, і питала людей в Твіттері, чи ці гілочки не можуть нанести шкоди, тому що до них така цвіль. Мені сказали, що начебто ні, але про всяк випадок гілочки можна заморозити там на певний час і все буде ок. Ну, мало би бути. Коричневим я фарбую усе біле на дзеркалі на всяк випадок, якщо гілочки будуть недостатньо щільно лежати одне до одного і щоб біле просто не виділялося. Залишилося приклеїти гілочки, клею, як завжди, на десмокол, можливо, гарячий клей теж нормально підійде. Стратегії тут ніякої нема, просто клеє куди клеїться. Ось і все, це займає трішки часу, але це достатньо весело, я би сказала. Дуже-дуже радила це протерти дзеркало перед тим, як щось туди клеїти, тому що як тільки ви приклеїте гілочки, протирати його буде дуже-дуже складно. Результатом я задоволена на 100%, я себе одразу відчуваю якоюсь лісовою мавкою, і це ніби мій якийсь магічний портал. Ого, то ви відоси ж до сюди додивилися, так я вважаю, що ми після цього справжні друзі. Хоча не всі мої друзі дивляться мої відоси не те, що до кінця, в принципі. У мене взагалі який підход до DIY-проєктів. Якщо це змогла зробити я, це зможете зробити ви. І ви зробите це набагато краще, тому якщо ви будете щось повторювати, то, будь ласка, відмічайте мене в Твіттері, в Інстаграмі, де-небудь. Мені буде цікаво побачити, як ви зробили це. А на цьому, я думаю, все. Ви так щось дуже багато тринджу. Буду вас рада бачити в наступному відео. Дай Боже, я його змонтую менше, ніж за півроку. Все, всім пока!